Я пишаюсь нашою спортивною спільнотою. Я пишаюсь вашими досягненнями. Я знаю, як це важко. Як важко здобути перемогу на спортивному змаганні. І я впевнений в тому, що все, що ви робите, це ваш вклад на вашому фронті, на спортивному фронті, в нашу спільну перемогу над агресором, нашу спільну перемогу України. Тому кожна перемога на спортивне змагання, де піднімається прапор України, це наша перемога. Дякую вам. Слава Україні!